13 листопада ввечері у Смілі виникла пожежа у приміщенні станції техобслуговування на вулиці Героїв Небесної Сотні. Першими відео з місця подій виклали адміністратори групи у Фейсбуці «Сміла Сіті ін.UA». На СТО коло Барвінка щось складом. Ну, мабуть, газовий балончик хлопнув. От. Знаю, що постраждали працівники, і директор також госпіталізований. Які подробиці, чого, я не знаю. Але швидких, ну, може, не всі бригади міста, але дофіга. Це була одна з версій виникнення пожежі від свідків події. А вже пізніше у коментарі журналістам інтернет-видання «Про все» речниця головного управління ДСНС у Черкаській області Юлія Норовкова повідомила, що причина пожежі встановлюється, обставини події також з'ясовує поліція. Рятувальники ліквідували пожежу на площі 30 квадратних метрів. На місці пожежі працював черговий караул 12-ї державно-пожежно-рятувальної частини «Ланка газодимозахисників». Також речниця надала інформацію, що на місці пожежі, на жаль, виявлено одного загиблого, також одну людину, що отримала травми, доправлено в лікувальний заклад.